Всім доброго дня. Дивіться, є один нюанс по зимівлі. Без утеплення по холодній зимівлі. Цей нюансик стосується кормів. Якщо у нас бджола йде на кормах на соняшниковому меді, я вам 100% не скажу, але я дуже багато чув, читав, спілкувався з знайомими, що трошки проблематично зимує. Тому на соняшнику, як зимуємо, то бажано робити, я знаю, люди клійоночку ложать, а знизу сітка, зверху утеплення. І цей конденсат збирається, і сім'ї дуже вжимаються, щоб рамку покривала більша, щоб рамку покривала більше площі бджоли, і вони тоді краще прогрівають мед. Мед стає такий пастоподібний. І плюс зверху у нас ця клійоночка, яка дає конденсатик, все одно клуб дихає, йде випаровування, і зверху збирається конденсат, волога. І завдяки цьому на соняшниковому меді дуже, хорошо зимують, але дуже багато я чув, що все-таки тяжкувато бджолкам зимувати. Я стверджувати 100% не буду, тому що на соняшнику я був один раз, він у нас все більше і більше його. Я стараюся якісь меди шукати такі, щоб не соняшник. Я продаю в роздріб мед, так що соняшник це запасний варіант, скажімо так. Вернемося до діла. Якщо ви зимуєте на соняшнику, то бажано, щоб низ була сітка, а верх утеплений і повітря, вентиляція нижня була. Оце один такий нюансик при зимівлі, холодній зимівлі без утеплення. Тобто не так, як у мене, що тут нічого немає. Так що зверніть на це увагу. Такий коротенький ролик. По соняшнику є ще чув, стверджувати точно не буду. Клійоночку кладуть, закривається, а ззаді робиться вулика, отвір, щоб йшла вентиляція через верх. Все в крепких сім'ях повинно бути. Не знаю, кажу, на соняшнику не зимував, але отакий нюансик є. Чому я зимую на меді? Тому що золотарник, це в цьому році, верес трошки даю сиропчику. Працюю на роботі, мені не встигаю. Коли було там 10-15 сімей, я їх кормив, відмінно зимують, я на полині, потім каз додавав сироп. Все чудово зимують, 100% зимовки, виходи з зими. Оце все, воно на різних точках знаходиться, поки я не позвожу сюди. Їздить, немає часу. Я взагалі на золотарнику, я взагалі як на гречку вивіз, і це не тільки так. Я забувся, займаюся своїм. Приїхав, тільки магазини забрав. Все, кінець сезону, верх забрав, вони не здолили, полоски поставив, все. Тому за економії часу. Раніше під низ 145 корпуса ставив, під гніздо, щоб повітряна подушка була. Потім побачив, і так вони зимують, і так зимують. І приходжу до мінімалізації роботи на пасіці. Я ж кажу, комусь може здатися це неправильним, не буду спорити. Звичайно, коли ти загорнутий, там те все, воно буде краще. Вентиляцію зробити так само, може подушечку положили, щоб дихали з синтепона. Все робиться елементарно, але кажу, я для економії часу. Ще можу доповнити, коли пару вуликів
і починав. Довбешся в тому вулику, перебираєш, матку шукаєш, матки були немічені, матку шукаєш. Зараз повний корпус рамок, магазини, все, в гніздо там, ну, якщо якісь по погоді, що сила сім'ї велика, немає взятку, щоб не зриється, можна заглянути. І то виборочно я всі не перебираю. Що раніше мені півдня, там 5, ну я так кажу, півдня 5 вуликів дивився. Ну, от. І мені хотілося ще. То зараз я, ну, за той самий період я в 10 разів більше, ну, це грубо говоря, в половину більше прийшов, глянув магазин, то все, як намет стоять, і є погода, я взагалі не заглядаю. Я 1-2 глянув, все, пішов далі, магазини докинув. Тобто таке, немає цього заглядання, що там робиться, а де, а процеси розвитку, розмноження, молоді бджілки. От. Тобто це виходить на задній план із-за нехватки часу. Але як потім практика показує, це, ну, це не тільки економія часу, це вже є правильний підхід. Знову ж тут може хтось спорить. Ну, це в кожного є своя думка, право на свою думку. Так що, от, це все стосується і зимівлі, і ті роботи, які я виконую, яких стало, ну, не менше їх стало, але ставимо лайк, кому не сподобалось дизлайк. Ну, тобто, виходить інь-янь, рівновага добра і зла. Це так, між іншим. Пишіть коментарі, підписуйтеся. До зустрічі!